Поїзд знаходиться на 11-й хвилині. Львів. Поїзд знаходиться на 8-й хвилині. Адміністрація вокзалу виділила зал для цих людей номер 2. Організовано харчування. Близько 30 наших співробітників. Ми виявляємо їхні потреби, куди їм треба їхати. І за допомогою адміністрації залізничного вокзалу ми формуємо состави на Львів в західному напрямку. І стараємося відправляти по мірі накопичення. От зараз пішли потяги на Львів, людей садили і на Івано-Франківську, але от люди залишилися, ми інші. Перші дні було страшно. Я навіть вертольот бачив, іскру. Іскру бачив? Да, ти ж настоящий воїн. Ти нічого не боїшся. Ні. Все буде добре. Да. Наші переможуть, так? Так. Зараз залізничний вокзал, ми бачимо людей, які зараз чекають потягів на захід країни. Тільки за останні три дні більше 10 тисяч людей було перевезено, зараз тут організовано все, і харчування, і майданчик для дітей, і для матері, і дитини. І можна буде, тобто, отримати першу допомогу, якщо потрібно, медичну допомогу. Тобто всі сервіси, ми дбаємо все для того, щоб в комфортних умовах, наскільки це можливо, відправляти людей, які потребують на сьогоднішній день евакуації. Тільки що спілкувався з дітьми, які навіть з Гостомеля. Але життя триває далі. Переконаний в тому, що ці складні часи ми пройдемо. Настрій дійсно у людей не дуже добрий, тому що всі покинули свої домівки. І зараз від'їжджають шукати нове місце проживання тимчасово. Але тим не менш, я от поспілкувався, у всіх нормальний настрій і переконаний в тому, що кожен з них повернеться до своїх домівок. Вкрай важливо зараз допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. І ключовий такий транспортний хаб – це залізничний вокзал міста Києва, куди ми звозимо всіх тих, кому потрібно зараз терміново виїхати зі столиці. Такий худенький.